Здравствуйте, всі. Мене звати Валентина Буряк з міста Хмельницьке. Минулого року ми почали задумуватись над власним здоров'ям, здоров'ям батьків і насамперед здоров'ям власних дітей. І так нам пощастило, доля звела з нашим спонсором Володієм Месенко, який вперше нам розказав про продукти для здоров'я. І коли ми вперше спробували продукти компанії «Фікладни», вперше, так, ми одразу за 5 хвилин отримали результати. Ми зрозуміли, ось воно. Про батьків не буду говорити, ми дуже багато результатів отримали, багато часу займалися. Скажу собі, що ми одразу припали життєвий тонус, ну і дітям джуніор. Я просто розуміла, що організму потрібні вітаміни, мінерали, але я не очікувала результату, що до сьогодні моя вага постійно знижується, і за 5 місяців я втратила 12 кілограм. Це такі гарні. Відразилось на моїй шкірі, на моєму волосі. Тобто мені робили компліменти, я себе ще не бачила, не помічала, але коли порівняла фотографії минулого року і цього, і тепер, то є дві великі різниці. Стосовно дітей, діти дійсно не хотіла цю приставку говорити, не хворіли. Діти в мене здорові, більше півроку, хоча ми на обліку стрімом спіли не шли там менше дитин, на 4 роки, старше на 10. Але за ці 5 місяців дитина моя жодного разу, ну, діти не пропустили навчальних закладів по причині хвороби. Мої діти дуже люблять речі, просять, мама, дай нам всі. Тобто я їм зразу не магазини, а наші улюблені соки. Дякую вам.